Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Я все ж таки вирішила записати для вас відео, поділитися своїми враженнями від ексклюзивної лінійки Chanel. Точніше, від деяких ароматів цієї лінійки. Нещодавно ми з Вікторією гуляли по парфюмерним магазинам і зайшли в бутік Chanel. Вікторія мене туди відвела. Просто надзвичайно гарно, знаєте, так все дуже вишукано. Так дуже все стильно, елегантно, мені це все дуже подобається. І багато моїх глядачів знають мене як поціновувача бренда Chanel, це дійсно так. Правда, останнім часом трошечки моя любов так притупилася до цього бренду. Але я дуже хотіла спробувати саме ексклюзивну лінійку Chanel, тому що я взагалі не знайома. Мене часто запитували в коментарях тут на каналі, враження від того чи іншого аромату, у мене не було цих вражень. І ось тепер я набралася цих вражень. Дуже коротко постараюся розповісти вам про кожен аромат, з яким мені вдалося познайомитися. А ви, в свою чергу, обов'язково напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи знаєте, чи знайомі ви з бутіковою лінійкою Chanel, можливо, у вас є якісь улюбленці там і так далі. Отже, перший аромат, про який поговоримо, називається 1957. Я не буду вставляти фотографії, тому що там всі флакони однакові. Я просто пропишу назву. Ну, аромат гарний. Насправді, я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, саме коли я його тільки там понюхала в корнері, в бутіку цьому Chanel. Зараз трошечки аромат притупився на блотері, трошки вивітрився. Насправді це мускус, пудра і альдегіди. Я спочатку думала, що можливо це перепечатався якийсь інший аромат, того, що я, мені здається, що от на початку якось я не відчула цих альдегідів, знаєте, на початку, як тільки я вдохнула цей парфум, я відчула пудру, да. Я відчула мускус, але альдегіди вийшли тільки згодом. І зараз я кажу, що це фірмові шанелівські альдегіди, такі дуже впізнаваємі. Такі, знаєте, впізнаю трошки мелкуваті, ось ці отакі строгі, чисті альдегіди. Ось це 1957. Але присутня так само трошечки пудра. Для мене це дивне поєднання саме альдегідів і пудри. Але, тим не менше, аромат мені сподобався, гарний, альдегідну пудру. Наступний парфум, один з найкрасивіших, називається Беж. І він дуже гарний, він дуже жіночний, він такий, знаєте, літній якийсь, дуже позитивний. Дуже радісний. Це така дівчина, яка постійно сміється. Вона білокура, з красивими червоними губами. Вона така усміхнена. В неї немає ніяких якихось таких проблем в житті. Вона просто на позитиві, вона сміється. Надзвичайно, надзвичайно сонячний, розумієте, дівчина, яка постійно посміхається. Квітковий, радісний, жіночний. Для мене він надзвичайно позитивний, аромат, який здатний підняти настрій. І хотіла би я ось так пахнути. Мені здається, що тоді би люди посміхалися довкола мене. Красивий, дуже сподобався Беж. А наступний аромат, який я хотіла спробувати, називається Сікамор. Спробувати я його хотіла, тому що тут вітівєр, про це всі знають, як це пахне, крім мене. Ну, ще я хотіла спробувати цей аромат, того, що його порівнювали з Encore Noir від Lalique, який в мене є. І мені здавалося, ну навіщо переплочувати, да? Я не кажу, що нам потрібен сікамор, і взагалі кожен сам вирішує, скільки коштів йому витрачати на аромати. Це взагалі не предмет для розмови навіть. Але
Що стосується порівняння, вони, звичайно, схожі, але по своєму характеру енкернуар аромат такий трошечки депресивний ніби. Там вологий вітівер, вологий. Саме такий, знаєте, лісний. Якийсь ліс після дощу. Ось таке все. Все таке вологе, якесь сумне, то сікамор – це чистий, дуже дзвінкий вітівір. Безумовно, це аромат в чоловічу сторону. Ну, мало яка жінка наважиться носити такий відверто вітіверний парфум. Він навіть такий скрипучий, чистий. Класний, мені подобається. Я люблю вітівери в різних проявах, тому для мене сікамор так само гарний. Їдемо далі. Далі в нас аромат La Pausa. І він дуже ніжний. Тут уже зараз на блотері, сьогодні третій, здається, день, як я тестувала ці аромати. От зараз я вдихаю, і я вже майже нічого не відчуваю. Він дуже ніжний. Такий пудровий. До речі, я хотіла описати цей аромат як пудрово такий пильний. І подумала, що немає в українській мові слова пильний. Я пішла в перекладач, переклала слово пильний. Виявляється, українською пильний буде курний. Уявляєте? Курний. Тому цей аромат пудрово-курний. Такий невагомий, невагомий, да? Тобто невісомий, невагомий, курний, з натяком, з ніби якби натяком на витончену шкіру. Ось такий. Для мене він занадто тихий. А наступний аромат називається Коромандель. О, і це солодка, смолиста, нагріта амбра. М'яка деревина і гіркі пачулі. Насправді, на старті тут були просто кричущі пачулі. Я пам'ятаю, що коли ми з Вікторією тестували ці аромати, вона сказала, ой, фу, як таке можна носити. Це ж, як же ж вона сказала? А, вона шкіра, сказала, що це шкіра. Така смердюча, вона сказала, смердюча шкіра. Насправді, я завжди оцю от смердючу шкіру, як Вікторія назвала, я називаю це, характеризую це, і це точно так, це пачулі. Це оті пачулі, такі, як я люблю казати, знаєте, такі от вони сирні, вони якісь вже з пліснявою, вони такі підвальні, дуже-дуже сирі. Ось такі тут пачулі. Але база в нього дуже гарна. В базі саме амбра, нагріта, смолиста така база. Амбра в базі. Тому оці пачулі, кричущі, смердющі, вони на початку далі все рівняється і стає таким дуже, дуже приємним. Насправді, смолиста амбра ось так. З пачулями. Але ті пачулі вже набагато красивіші, ніж на початку. Наступний аромат – гарденія. Я взагалі до будь-яких білих квітів відношуся з осторожністю, не пам'ятаю слово. Білі квіти для мене часто ядовиті. І ось тут саме ядовита гарденія. Вона не пудрова, не якась така ніжна, не якась така супер витончена. Вона саме ядовита. Така, знаєте, на межі переходу в туберозність. Якщо ви розумієте, про що я говорю, часто в люксових ароматах гарденія нагадує навіть якусь туберозність таку невелику або щось таке схоже. Тут є тут багато зелених таких нот. Це така жирна гарденія, вона вся в соку, в цвіту. Дуже пишна, вона дуже жирна, вона дуже відверта і навіть трошечки зухвала. Віка мені сказала, що ну, ця гарденія, вона надзвичайна, тому що вона зовсім не схожа на ті гарденії, які ми з вами зустрічаємо, звикли зустрічати в люксі. Напевно, я погоджуюсь тут.
Я думаю, багатьом сподобається цей аромат. Він жіночний, він квітковий, надто такий дифузний. Просто я не люблю білі квіти, тому так. А наступний аромат називається 22, і це альдегіди. Красиві шанелівські альдегіди, надзвичайно, дуже гарні. Дуже такі яскраві альдегіди. Та, безперечно, він схожий на Шанель номер 5, того, що це оці фірмові альдегіди, і саме вони тут голосні, вони дуже чисті, вони дуже гарні. Ну, якщо ви полюбляєте альдегіди, впевнена, що 22 вам також сподобається. Аромат, який називається Ліон. З цим ароматом теж така історія, знаєте, Віка сказала, коли я показала пальцем, який аромат я хочу спробувати, Віка сказала, ой, ти що, це ж лев смердючий, дуже такий шкіряний, але тут знову ж таки гіркі пачулі, от що тут, одразу, як тільки нанесли цей аромат на блотер, я сказала, це оці пачулі 100%. Тут багато лабдану. Лабданум я люблю. Він мені нагадує щось таке трошечки смольне, ладанне, щось таке трошечки димне. Тут гірка амбра. Його на фрагрантиці зрівнюють з шалімаром. Да, ось тут я записала. Його зрівнюють з шалімаром. Вікторія теж сказала, що це шкіра. Але я тут не погоджуюся. Для мене шалімар зовсім інший, там зовсім інша шкіра. Тут я взагалі не відчуваю шкіри. На початку це пачулі, я шкіри не відчуваю. А шалімар, там шкіра така, оцей такий чоботи отакі, знаєте, кирзові. Ну не підвальні пачулі взагалі, ні. Не знаю, чому так порівнюють. Особливо в базі. Може, там десь на початку якісь паралелі можна провести, і то я не провела їх. Ні, в мене взагалі не всплила ніяка асоціація з шалімаром. В базі це просто дуже красивий лабданум, красиві пачулі, гірка амбра, такий смольний, трошечки димкуватий такий аромат. Надзвичайно дифузний, дуже стійкий, просто пахне все. Треба знати з ним міру, і він такий важкий. І два аромати вже не з ексклюзивної колекції, а ось цей Паріж. Ось такі блотери, бачите. Точно повторюють флакончик. Це дуже зручно. Аромат Веніси, да? Напевно, це Венеція. Ну що це? Красиві солодкі цитруси, ніжна троянда. Це такий холодний, прозорий, витончений жіночний аромат. Весняний. Весняна, холодна. Холодна навіть з льодом троянда. Але вона залишається ніжною. От ніжною. Вона трошечки на відстані тримає, якщо чесно, через цю свою холодність. Але аромат красивий, він мені дуже сподобався. Він дуже жіночний. Незважаючи на те, що він там прозорий такий, він легкий, але красивий. І ще один з цієї лінійки – Паріж. Паріж. Такий Паріж. Цей мені також дуже сподобався. Тут теж троянда. О, така глибока. Оце це тема пачулі і троянда. Дуже витончена. Вона така незвична, вона строга, вона дуже жіночна, вона прям ексклюзивна якась, знаєте. Красива. Це саме троянда, поєднання троянда-пачулі в контексті шик, блиск, красота, багатство, розкіш, от що-то таке. Гарний, сподобався дуже. От і все, друзі. Ось такі враження в мене від Шанель. А спочатку не зрозуміла. Чесно вам скажу відверто. Ми ходили в корнер Шанель, потім пішли в корнер Діор. І Віка мені казала, що ексклюзивна лінійка Діор їй сподобалась більше. І я
погодилася з цим, коли там прямо в корнері нюхала ці Шанелі, коли нюхала ті Діори, але коли я прийшла додому, все ж таки, і перенюхала, подумала, це дуже вишукано. То я не відмовляюсь від своїх слів. Шанель – це вишукано. Тому браво. Якщо у вас є ваші якісь, можливо, улюбленці, обов'язково напишіть про це в коментарях. Всіх, от би могла б, всіх українців би ось так обняла. Бажаю всім нам мирного неба, друзі.